Доброго дня! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. За останню добу на Дніпропетровщині 808 хворих на COVID-19. Інфекцію підтвердили, зокрема, у 414 мешканців Дніпра та 138 Кривого Рогу. Також у мешканців Новомосковська, Синельникового, Нікополя, Павлограда, Кам'янського. Загалом на Дніпропетровщині захворіли майже 23 тисячі людей. Понад 9,5 тисяч вже одужали. За добу в Україні виявили 11 тисяч 968 нових випадків коронавірусу. Крім Дніпропетровщини, найбільша кількість захворілих у Києві, Одеській, Черкаській та Запорізькій областях. У Кабміні кажуть, за стрімких темпів поширення хвороби вже за місяць у лікарнях країни можуть закінчитися місця. Якщо карантин вихідного дня не буде забезпечувати необхідного зменшення кількості соціальних контактів, то за даними аналітиків Ради національної безпеки та оборони, позначку в 20 тисяч захворівших щодня ми можемо перетнути вже за 3 тижні. Якщо не вживати заходів, то вже за місяць у нас можуть закінчитись ліжкомісця. Це при тому, що в останні місяці ми збільшили їх кількість вдвічі. І тоді шлях буде тільки один – це жорсткий карантин аж до повного локдауну. У Всесвітній організації охорони здоров'я спрогнозували початок поставки ковід-вакцин. За попередніми даними, у першій половині 2021 року вакцину від коронавірусу почнуть поширювати з обмежених поставок, і вони будуть орієнтовані на групи ризику. Це стосується медпрацівників, які знаходяться на передовій боротьби з інфекцією. ВООЗ налаштована оптимістично і працює з усіма потенційними виробниками. Для профілактики коронавірусу та підтримки імунітету лікарі Дніпра рекомендують прогулянки на свіжому повітрі. Це покращить кровообіг, знизить артеріальний тиск, прискорить метаболізм та підвищить рівень кисню у крові. Про це розповіла головна спеціалістка відділу первинної меддопомоги Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міськради Тетяна Мартиненко. За її словами, завдяки фізичній активності на свіжому повітрі в організмі активізуються захисні клітини та підвищується імунітет. Під час прогулянок корисно просто ходити пішки в комфортному темпі. Фізична активність в організмі підвищує наш імунітет та активізує захисні клітини. В умовах пандемії необхідно просто дотримуватись дистанції. Кадрові зміни. У Кам'янському новий керівник управління охорони здоров'я. Виконувати обов'язки призначили Віталія Мандзюка. На цій посаді він замінив Наталію Кцітрову, яка очолювала відомство з березня 2020-го. А нині її обрали секретарем новообраної міськради. У сфері охорони здоров'я Віталій Мандзюк працює не один рік, а з 2018-го впроваджує медичну реформу в Кам'янському. Новим керівником управління охорони здоров'я Кам'янського став Віталій Мандзюк. Він має вищу юридичну освіту, у відомстві працює не один рік. До свого призначення обіймав посаду заступника начальника управління з реформування галузі, а останні 2 роки впроваджує у місті медичну реформу. Цей процес на сьогоднішній момент не зупиняється, він постійно йде далі, тому я планую на цій посаді ще глибше і більш досконаліше втілювати всі ті зміни в законодавстві і в вимогах до надання медичної допомоги. І я чітко розумію ті проблеми, які є, ті виклики, які нам зараз ставить і епідемічна ситуація в Україні, і ті зміни, які відбуваються у нас, пов'язані з реформуванням медицини взагалі в країні. На посаді очільника управління охорони здоров'я Віталій Мандзюк замінив Наталію Кцітарову. Вона прийшла керувати медичним відомством у березні 2020 року, а тепер стала секретаркою новообраної міської ради Кам'янського. Каже, вдячна за наданий кредит довіри. Мені довірили великий участок роботи. Безусловно, я буду зберігати традиції, які були до цього, і буду старатися, щоб робота була плодотворна, ефективно відпрацювала цей 8-й созив міського совету. Віталій Мандзюк наголошує, зміна керівництва жодним чином не позначиться на політиці управління охорони здоров'я. Він продовжить розбудовувати сферу та впроваджувати медичну реформу. Переконує, відомство й надалі рухатиметься обраним шляхом і дбатиме про здоров'я містян та забезпечення лікарень усім необхідним. Я думаю, що команда наша
головних лікарів, команда медиків з успіхом справиться з усіма негараздами, з усіма проблемами, хворобами, і ми разом зробимо нашу медицину в нашому місті і в нашій країні на сучасному і достатньо таки високому рівні. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Їх 4-6% у світі. Сьогодні відзначають Міжнародний день недоношених дітей. В обласному центрі матері та дитини імені Руднєва щороку рятують до 200 таких малюків. Туди їх везуть навіть із сусідніх областей. Центр Руднєва найпершим у регіоні почав таку допомогу у 1986 році. Нині це один з провідних медзакладів в області, де рятують немовлят, які з'явилися на світ передчасно. У реанімації їм протягом 3 місяців допомагають дихати, їсти, підтримують роботу серця та температуру тіла. Так малюки мають дорости до 2,5 кілограмів. У нас зараз в відділенні лежить дитина, який поступив к нам з весом 600 грам. Він був у сроці гестації 25 тиждень. І от йому сьогодні місяць і неділя. Він вже дихає самостійно, він вже усвоює весь об'єм пищі, вводимий йому через зонд. Но еще нуждается в поддержке респираторной. Несколько лет назад в Украине прозвучало о том, что в нашем регионе выхожена самая маленькая двойня – 480 и 510 грамм. Выхаживались здесь длительное время в течение 3 месяцев. Наблюдаются до сих пор в нашем катамнастическом отделении. Шестирічна Настя залишилася сиротою. У Дніпрі помер Максим Авдєєв, який постраждав в ДТП з 5 авто на Слобожанському проспекті. Про це повідомили родичі у соцмережі. У реанімації лікарні імені Мечникова за його життя боролися кілька днів. Автотроща в середмісті Дніпра сталася вночі 11 листопада. Автомобіль «Інфініті», яким керував 22-річний водій, проігнорував червоний сигнал світлофора і врізався в «Хонду». Обидві машини відкинуло на перехрестя, де у той час на світлофорі стояли ще 3 автівки. На місці загинула 32-річна пасажирка «Хонди» Ганна Авдєєва. Винуватця ДТП взяли під варту на 30 днів без права внесення застави. Усьому голова, але не всім по кишені. В Україні прогнозують ріст цін на хліб. У Всеукраїнській асоціації пекарів називають причину здорожчання пшениці. Експерти прогнозують, до кінця 2020 року хліб підросте в ціні на 15%. Журналісти «Відкритого» провели власний кулінарний експеримент та підрахували, що вигідніше – готувати хліб вдома чи купувати готовий буханець у магазині. На сніданок, до обіду або з чаєм. Хліб – невід'ємна складова щоденного харчування та гармонійне доповнення будь-якої страви. Зараз у магазинах ціни на нього коливаються в межах 15 гривень. А до кінця року продукт номер один має здорожчати ще на 15%. Прогнозують в Інституті зернових культур Національної академії наук України. Зросла ціна на зерно. Якщо минулого року вона коливалась в межах 4-5 тисяч за тонну зерна, то наразі вона доходить вже до 8 тисяч, практично 2 рази вартість зерна збільшилась. Українці, аби зекономити, готують хліб удома. Та чи справді це дешевше, проведемо кулінарний експеримент. Та для початку придбаємо все необхідне. Ну що, ходімо? Так, ходімо. Разом з пані Оксаною, яка полюбляє готувати хліб удома самостійно, вирушаємо за покупками. Перше і основне, без чого не обійтися – борошно. Для випікання хліба краще вибирати обойну, вона ще називається цільнозерова, також другого сорту. Далі до кошика кладемо сіль, цукор, сухі дріжджі та олію. Розраховуємося і йдемо готувати. За рецептурою беремо по 1 столовій ложці цукру та солі, пакетик сухих дріжджів, 2 столові ложки олії та 400 мл теплої води. Змішуємо сухі інгредієнти, додаємо воду і розмішуємо до розчинення солі й цукру. Далі додаємо олію та борошно. Коли ми змішали всі інгредієнти, ставимо в міксер на 7 хвилин. Якщо ви замішуєте тісто вручну, 15 хвилин потрібно вимішувати. На міксер ставимо насадку, гачок. Тепер накриваємо тісто плівкою борошником і ставимо тепле місце на 15-20 хвилин.
Тісто, яке підійшло, ми викладаємо на стіл і будемо формувати вже буханку. Ставимо хліб розігріту до 180 градусів в духовку та випікаємо 40-45 хвилин. Хліб готовий. Один буханець вийшов понад кілограм. У магазині хліб важить 500 грамів. Щодо ціни, то домашня хлібина обійшлася в менш ніж 13 гривень. До цієї суми слід додати витрати на світло і газ. Але в будь-якому разі домашній хліб не тільки дешевший за магазинний, але й смачніший. Тож, якщо є вільний час і натхнення, готувати вдома вигідно. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Спортсмени Дніпропетровщини здобули 27 медалей на чемпіонаті України з плавання – 11 золотих, 10 сріблих і 6 бронзових. Хлопці та дівчата також взяли перше загальнокомандне місце, повідомили в управлінні молоді і спорту облдержадміністрації. Національна першість проходила у Дніпрі у спорткомплексі «Метеор». Спортсмени демонстрували свою техніку у стилі брас, батерфляй, плавання на спині та комплексному плаванні. «Крю Дрегон» успішно доставив 4 астронавтів на борт МКС. Це перший регулярний рейс комерційного корабля на орбіту. Прямо у трансляцію подій веде НАСА. Астронавти пробудуть на станції майже півроку. «Крю Дрегон», створений приватною компанією SpaceX, стартував з космодрому на мисі Канаверал 16 листопада. Для США це перший робочий пілотований політ після завершення програми Space Shuttle в 2011 році і другий пілотований рейс для «Крю Дрегон». Перший випробувальний політ з екіпажем відбувся у травні 2020 року. Останні 9 років американських астронавтів на орбіту доставляли російські кораблі «Союз». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, не примикайте.